Це малюнки Михайла Іванченка. Такою пам'ятає країну свого дитинства людина, яка пережила Голодомор. Тема найболючіша з усіх, яких торкаюся, вдивляючись у ті страшні роки. Відомий російський письменник Василь Гросман, наш земляк родом з Бердичева, у 1932 році працював на Донбасі, там захворів на сухоти і переїхав до Москви. Потім, вже після Другої світової війни, згадуючи роки Голодомору, він писав: «А селянські діти? Чи ви коли-небудь бачили газетні знімки дітей у німецьких таборах? Вони виглядали саме так. Їхні голови були схожі на важкі м'ячі на тонких, як у лелек, шиях. І видно було кожну кістку їхніх рук і ніг, що виступали зі шкіри. І весь кістяк проступав зі шкіри, що виглядала як жовта марля. Дитячі обличчя були старі, зморені, ніби цим дітям було по 70 років. А з початком весни вони вже зовсім не мали облич. Це були радянські діти. І ті, що карали їх смертю, були радянські люди. Ті, хто вижили в ті роки, свідчать». Прийшов дядько, чи то кум якийсь був, чи що, той каже: «Пустіть нас у коморку сюди, а я свою хату буду розбирати, продавати, бо не можна. Там за школою жив». «Кат, іди, дівчина така, їх двоє, дівчина така, як я, з такого року. Пустили, ті десь люди пішли, не знаю, де вони були, а ця дівчина, що вона там сама буде на землі лежати, бо ж там нічого не було. Вона прийшла, лягла на голі лежанця, їх не було, не знаю, скільки днів, не пам'ятаю я вже. Знаю, що їх нема, а хто там ніде на дрони обращаєш внимання. Я піду сяду в калачиках та йду в букалачики». Вона лежала, лежала вже тако, совне рукою, совне ногою. Це ж вмирає не слабості, а вже таки витощене лежить тиждень чи скільки, нічого, навіть води. Вийшла сестра за ворота, дід старенький такий був, і драбиняк наш, ще, ну не знаю, драбиняк такий, як коням закладають їсти, такий був віз, і такими ж драбини упхне людину. Це цьому дідові давали 400 грам хліба, що він забере цю вмершу людину, завезе на цвинтар і там, як-небудь прирє, щоб не зверху. Вийшла, десь там побачила цього діда: «Дідушко, йди, заберіть, бо вже вмерла дівчина на лежанці». Він прийшов такою, ну таке було, за руку. За руку цю дівчину, яка вона була, така, як я з такого року. Дитина за руку тако на плечку. Поніс ту драбину. Воно ще живе, поніс. Живе ще тако, рука совається, нога совається. Воно вже без сознання. Повіз. Цю хату поставив Лука Маліч, Тесля, трудівник. І жила в ньому велика родина, п'ятеро дітей. Пережила Голодомор одна лише донька його, Ліда. Вона поховала всіх, доглядала домівку, але не жила в ній. Вже значно пізніше поставила на могилі батька хрест. «Не забуваємо наш батечку. Насущний хліб топором ти добував. Своїх п'ятьох діток годував. Приїздила бригада до двора, все до шнирочки забрала.
Чим діток годувати? Хто поможе? Хто подасть? Без людського почуття і жалю, голодомором в домовину поклала. Поруч стояла така ж, міцно, на довге життя роду збудована хата сім'ї брата Луки Маліча. І теж у 33-му порожніла. Нема вже Ліди Луківни, але й досі німими свідками стоять ті хати, підтримані могутніми стовбурами осокорів, які наші брати переплелися гілками. Стоять порожні. Скільки таких хат по Україні? Я така прудка була, мені що гроти, а батько сидить, ноги попухли вже, вже ходити ніяк йому було. А я кажу, він, Марійко, чого ти не бігаєш? Бабу, в мене ножечки болять. А він сидить і рукавом втирається, сукин ти син, що ти наробив отак? От лаєш, як власть, що ж ти наробив, що діти з голоду пропадають? Позабирали все, було все їсти і пити, усе було. А не стало нічого. Іде стежка понад ліс такий, ну такі кущарники. Лежить отут. Ішов дід, просив, у нього в торбі ще там якісь полов'яники казали, бо й полову мешали, щоб скріпіти, щоб його ж ті бурячки все. У нього ті полов'яники у торбинці хтось дав, він їх, мабуть, додому ніс. Уже він тут спить, вже він неживі лежить. Далі йдеш, теж так само. А по лісі, вже як почались оці грибки рости, ну ще такі не всякі, да листя, да грибли. Шукали оріхів тих, да жолудів. Шукає, упала і тут і лежить. Кожним роком все менше є свідків. Мало хто з безпосередніх учасників вижив у перші два голодомори 21-23 та 32-33 років. А ще менше з них пережили події буремних років побудови світлого майбутнього для всього людства. Громадянську війну, стройки комунізму, Другу світову. Свідків повоєнного голодомору 46-47 років більше. Але донедавна їхні вуста були скуті мовчанням. Бо до самого кінця радянських часів сама згадка про голодомори була заборонена під страхом тяжкої кари. Я ж вже робив у 47-му фельдшером, і історію хвороб заповняли. Так не писали, що істощення від голоду, а ББО. А що таке ББО? Ви не знаєте. Безбілковий отьок. Понимаєте? Безбілковий отьок. За всі голодомори, а було їх в Україні вчинено 3, від голоду та на засланні загинуло до 5 мільйонів дітей. Доля тих, хто вижив, була нелегкою. Тривалий, а особливо примусовий голод калічить людей як фізично, так і духовно. І дуже важко визначити, що страшніше. В їхніх тілах на все життя огніздилися недуги, а в душах – страх. Одні ставали покірні і байдужі, слухняні, ідеальний матеріал для подальших соціальних експериментів. Інші озлоблювалися і приєдналися до кримінального світу. А деяких систем радянського виховання перетворила на покручів – Павліків Морозових. Ладних заради химерної ідеї позбутися нормальних людських почуттів, здатних зрадити батька і матір, зректися своїх коренів. Такі піонери-герої ставали борцями з минулим, слухняним знаряддям в руках залізних більшовиків. А далі частина з них була так само знищена.
а частина поповнила залізні лави і успадкувала злочинну владу. За великим рахунком, вони теж жертви Голодомору. Це близько від нас, ось через три хати. Ми прийшли, кажемо, я вставай же гратися. Ми принесли клаптики, кукли, бабушка моя шила, людям шила. А, іди, будемо куколки робити. Вона каже, я не піду. У мене ось мама, я маму бережу. А чого ти береш? Мама вже не відкриває глазки, мама вмерла. Вона нам каже, ну, сидимо ж ми тоді тут. Голоці, мама, вона каже, сідайте сюди ближче до мене. Посідали ми на цю ж маму, криталіжником мама. Ну, посиділи в кукли, вже ми не гралися. Посиділа, вона каже, ви мені нічого не принесли. Та принесли ми її, принесли макухи, грудочку, і цибулину. А вона каже, соли не принесли. Та ні, не принесли. Нема, каже, ми в нас соли. А ото хто, ми кажемо. А ми ж знаємо, що батько знає другий крок. Тоді ж койок не було, дерев'яні поли. А піл називався. А то хто? Та то я вкрила, то тато. Тато ще дивиться, вона каже. Ну от. Прийшли ми додому, розказали мамі, мама плаче, наша мама плаче, каже, ну хто, чим же їм пособити, то й одна. Пішли на другий день, вона каже, вже й тато не дивиться, глазки закрив. Вона нам каже, ну давай же, я думаю, так мені страшно стало, треба йти додому нашим сказати. Глянули у вікно, під'їхала пара волів, і то рундук. І ото куди попало, ногами і руками лежать люди. І висять із воза, і коса є висить із воза. Так стало страшно та жалко. Ми кажемо, ходім до нас, Уляна каже, то як же я піду? Ще ж каже, мама і тато в хаті. Ідуть чотири мужики, а яму копали на кладовищі баби. Мужиків мало було, і плохі були мужики вже, ну, здоров'ям хуже. Прийшли, забрали, спочатку маму забрали, потім тата понесли. Убирайся до нас, Уля. Вона встала вдягатися. Іде дядько її. Єлі йде по двору, єлі суне ноги. Ми його знали, того діда. Прийшов. Вирай, Сулянко, підемо до нас. Це книга запису актів громадянського стану за 32-33 роки. Слово «народжень» навіть не дописане і перекреслене. Вдивіться у ці сторінки. Вдивіться у ці графи. Вік, національність, причина смерті. Ця книга – одна з тих небагатьох, які збереглися до нашого часу. А було таких книг десятки тисяч. Своя в кожному українському селі. Інші книги скорботи були вилучені і знищені. Встановити точне число жертв голодоморів просто неможливо. Спочатку громадянська війна розвалила роботу статистичних органів Російської імперії. І тому експертні оцінки числа жертв першого голодомору приблизні. Вони коливаються в межах від половини до 1,5 мільйона людей. Є дані переписів 1926 та 1939 років, зіставивши які, начебто можна було б хоча б приблизно оцінити втрати від другого голодомору – 32-33 років. Але дані перепису 39-го відверто сфальшовані, ба навіть самі статистики знищені. От вчені і сперечаються,
Найобережніші називають цифру у 4,5 мільйони. А Роберт Конквест, один з найвідоміших і найавторитетніших західних дослідників Голодомору, стверджує, що через репресії, розкуркулення і голод в Україні загинуло тоді до 13,5 мільйонів людей. Під час третього повоєнного Голодомору робота радянських статорганів також була дезорганізована, а сліди злочину приховувались ще ретельніше. Оцінки ж вчених тут теж коливаються від половини до 1,5 мільйона. Отака статистика. Загалом же виходить, що за 3 голодомори Україна втратила понад 16,5 мільйонів своїх синів і дочок. Але отако, як їдеш вулицею, лежать на 2 боки люди. Мертві лежать. А ще котрий тріпається, просить, дай, носить. Бо це оце тобі таке робилося. А за ніч наздихає їх цих людей. Рано хуру дали, понакидали на хуру їх там 10-20, тільки там налізло, накидали. А старий такий був один дядько, що давали йому кіло веки, колгосп давав, щоб він викупав яму. Він викупає яму. А вони звідти хурою привезуть, бо це ж ойде кладбище, а я ще трошки дійствував, то я ходив дивитися. То значить, туди наскидає їх тако. Як поскидав, землею присипав і все. Отаке, отака була біда. А почалося все ще з громадянської війни. До речі, чому її називають громадянською? Радше це була просто колоніальна війна, яку розпочала молода радянська Росія, фактично наступниця імперії, проти молодої Української Народної Республіки. Причини її розв'язання очевидні, підтверджені купою висловлювань вождів пролетаріату. Приміром, на зустрічі з агітаторами, яких новоутворений більшовицький уряд Росії посилав в Україну, Лев Троцький сказав: «Без українського хліба, угля, сталі совєтська власть не вистоїть». Головні ж засади політики радянської Росії по відношенню до самостійної України сформулював вождь світового пролетаріату Владимир Ленін. Только в союзе пролетариев великорусских и украинских свободная Украина возможна. Без такого единения о ней не может быть и речи. Більшовики перемогли. І почалося втілення політики партії. Все подальше – наслідки цієї перемоги. Союз здійснився. І саме відтоді мови про свободну Україну не стало. Підписання союзного договору відбулося 30 грудня 1922 року у розпал першого Голодомору. А після того, як Красна армія остаточно здолала останній організований опір захисників УНР, на українських селян, на їхній хліб, наче біблійна залізна сирана, навалилися очолювані більшовицькими комісарами озброєні продзагони. Та з погляду Кремля їхня діяльність була недостатньо ефективною через відчайдушний спротив селян. Оце були вольні села козацькі. Оце, я ж кажу, Перекіпка, Яга, Високопілля. Вони у 18-тому году ж восстання робили, повстання проти красних. Йшли. Наше село на броньовик ходили. Ото броньовик їхав по путях, тут наводяний. А на наше село стріляв через
берега сюди аж по люди лякався. 21 та 22 роки видалися неврожайними. І через війни, Першу світову і так звану громадянську, і через посуху, яка охопила південні губернії України, північний Кавказ, Поволжя. «Хліба, хліба, хліба!» – стояв суцільний крик. Продрозкладка, стрижень політики військового комунізму, яка геть повністю вимітала весь, навіть посівний хліб селянських господарств, вже не рятувала кремлівську владу. Голого не обдереш. І більшовицький уряд змушений був звернутися по допомогу до світової спільноти. І спільнота почула, і щиросердно відгукнулася, і допомогла. Хлібом, грошима. Але вона, та спільнота, дізналася чомусь лише про голодуючих Поволжя. Та й допомога йшла виключно туди. Чомусь. Та не чомусь. А саме тому, що тодішні вітчизняні ЗМІ отримали керівну вказівку особисто від прецовнаркома товариша Леніна. Слідує розлічати голод в Поволжі і не урожай в южних губерніях. Це в Україні і на Кубані, значить. От і розрізняли. Для селян Поволжя продрозкладку замінили продподатком. Люди щиро віддавали на користь голодуючих останнє. Обручки, портсигари, все, що було. Влаштовувались благодійні концерти і американські аукціони. Почався НЕП – нова економічна політика. Почався в усій країні рад. В усій, окрім України та Кубані. Тут воєнний комунізм з продрозкладкою тривав ще щонайменше півроку. І тому, коли Поволжя голодувало, південь України та Кубань вимирали з голоду. Облік голодуючих, який все ж таки подекуди вівся, було припинено весною 23-го з початком експортної кампанії. Так-так, саме тоді більшовицький уряд розпочав експорт хліба до Європи. А 17 березня організаційне бюро ЦК КПБУ постановило заборонити у пресі довідки по експорту, що існує, цифри, факти і таке подібне, допускаючи лише теоретичну дискусію. Цікава теорія. А практика була жахлива. Бракувало трун, і тому ховали отак. Вивільнені труни їхали за новими тілами, економно. Потім у 33-му досвід економії розвинули, про труни вже навіть і мови не стало. Їхали, підбирали, який умер, який ще не той не дійшов, і вкидали у в'їзд, і везли вже на кладовище, яма вирита, і туди кидали. Та де там труна? Що ви? Труна? Яка там труна? Так ото вже як той, так там ото три могили було таких, а тоді вже якось поставили хоч хрести, а то як скотину повкидали. Я йшла з чоловіком, ну, з Терепоном Димоконом, то я його довела. За глибокий яр вивела, він каже, що пора сюди тікай, а він вже упав, ти землі в руки набрав, ти й умер. А я тюбком лечу, це в 33-му році, я тюбком лечу, побачила вавра коло города ходить, кажу, з того дядьку заберіть, діти, скажіть, хай заберуть його, бо помер уже. Ми зараз поїдемо. Ти що? Ти поїхали, забрали в яму, завезли те. Хто тоді труни робив? Боже, 5 душ у хаті вчі вимерли, те хто буде робити труни? У 24-му році з розгортанням НЕПу і в Україні наче трохи полегшало.
символічний збіг історичних обставин. У січні того ж року помер великий Ленін. Прилепі. Гарно було. Землі ждало. Та як народивши рід. Уся земля, оце поле все, усе в копах, як у людей землі остав. Недовго ж побуло. Полегшення було тимчасовим. Мета, сформульована ідеологами комунізму, світова революція, вимагала прискореної індустріалізації молодої країни Рад, бо на тачанці з Максимом світ не завоюєш. А де ж взяти на це гроші? Фактично єдине наявне тоді джерело – село, його хліб. Отже, його треба взяти і продати. Та не так це було просто. Ну аж ніяк, українські селяни, тупиї хахли, не бажали розуміти величі величних задумів і не хотіли віддавати свій хліб. Не хотіли, і все. Мати моя боліла і лежала на печі. А він, ударник той, поліз, а на сундучку матері там якась копійка була, руб якийсь чи два, чи не знаю. Ми сиділи тоді жанщини на столі, їли, а на пиль, а там доливка. На полю їли тітка, моя батькова сестра, нажарила картоплі. І ми ту картоплю їли, знаю, бо ще ж у нас усього не забрали. Тільки батька в тюрму забрали, що не виконав хліба. І 40 ударників прийшло, і він поліз ото на той. От те на хату, те туди, те на гору, те скрізь шукали, все забирали, викачували все. І він поліз на піч, а в сундучок, і забрав ті гроші. А мати, куди ти, сукень, ти сину потяг, копійку ту? Так він матері як штовхнув ковизою, коліно пробив. А мати як почало трясти, з печі, впала аж на пиль, там, де ми їли. І я наробила крику. Рятуйте, мати. Брат як скочив на горіб, я хватив топор. Думав, так його і зарубати. А ззаду сусідка у колгосп пішов, бо бідний. Хватив той топор. Коли ввечері йдуть, і вже з руждями до нас, і забирати його. Так він як утік, і більш не приїжджав, поки вже ми, мати, я стали вмирати з голоду. Уже у нас самі кисточки осталися. А сестра, ми повні були з матерею. Так ото ураз попухли були, а тоді вже негодні. Так сестра подала телеграму, чи що їм вже посовітували. Так він приїхав, ото привіз нам овса, овсяної муки, сахарю знаю і хліба печеного. Як дав матері хліба, то. А мати, моя дитиночко, лежить, дай мені ще ж. А він каже, маму, не дам, бо умрете. Та що зробиш сокирою проти них? Таких організованих, озброєних, ситих. Знаєте, мій батько був простий такий дядько, але він трохи був кмітливий чоловік. І коли він бачить, що, знаєте, забирають усе, і голод починається, і дітей же треба якось рятувати, то він узяв і придумав добрий спосіб. Вночі викопав ямку на стежці між хвірткою і порогом входу до хати. Та стежка витоптана, бо ж по ній кожен день без кінця люди ходять, і сама сім'я, і хто в хату заходить, і з чужих, і так далі. Там земля затрамбована, і нічого не росте, бо ні споріж, ніяка інша трава не росте, бо це ж стежка витоптана. Він викопав там ямку, і туди картоплі засипав, і землею знову, і затрамбував.
Ну і це все вирівняв, а коли ж земля зрушена, то вона, звичайно, вона просідає більше. Ось, то він туди підсипав ту землю ввечері, і ми так от її туди затрамбовували. І тому вона була так вирівняна із стежкою іншою, де не копано було. І коли ті заходили із штирами такими довгими, знаєте, метровими такими спицями довгими, ну то вони не догадалися по стежці колупати. Вони пішли там по городу, знаєте, під кущами, під яблунями, вони там штиркали. А тут не догадалися поштиркнути, і отак оце залишилося. І навесні 33-го року батько то відкрив, от розкопали, картопля, звичайно, згнила. Ну, але крохмаль є, і таким чином оце допомогло взагалі врятувати нашу сім'ю. Окрім прагнення забезпечити прискорені темпи індустріалізації, була ще одна причина. Насправді, головна. Саме вона і зумовила те, що звичайний колоніальний грабунок було перетворено на Голодомор. Перед новою кремлівською владою на повний зріст постала стара проблема Російської імперії – українство України. Побачили, що це щось надзвичайно потужне, бо ну, українська нація є велика, це не то, що мільйон, то його там так чи сяк у будь-якому випадку можна задавити. А коли тут просвітянство охопило 40 мільйонів, і коли це наверху от, оформляють як українізація, і знаєте, це ж і освіту на українську мову, і підручники взялися друкувати, і театр почав розвиватися, і все інше, і так далі, то виходить, що нібито радянська Україна, але вона становиться Україною. І оце налякало. Оце налякало Сталіна, оце налякало, власне, ту політичну еліту імперську. То, що комунізм, це, знаєте, це ідеологічна, дуже зручна зброя для поширення імперіалізму, але ось імперські почуття перелякалися. І тоді вирішили, давай завдамо удар нижче пояса так, щоб уже Україна ніколи не могла піднятися і не могла тріпатися. Ось задум. А далі технічне завдання, яке Сталін дав. Те технічне завдання і виконували. Перше – ізоляція України, друге – голодомор, ну, це забрати хліб, ось. А третє – контролювати і зробити все ще інше, щоб взагалі люди померли, щоб померло їх можна більше. І теж дуже зроблено це було, і пропагандівно добре було забезпечено, і організаційно, і збройними силами. Тобто операцію організували науково. Нові поводирі були рішучіші за царських сатрапів. Їхні дії були конкретними. Всіх тих, хто брався за сокиру, хто хитрував, хто йшов під гаслом «Геть від Москви», було оголошено ворогами народу. А «Єслі враг не здається», його уніщажають. Прямих доказів суто проти української спрямованості голодоморів, тобто документів, де було б напряму вказано «Бій хахлов, спасай Росію», ви не знайдете. Як не знайшли їх сотні дослідників. Це зрозуміло. Дурний той злочинець, який не замітає слідів злочину. А більшовики ж були оглядніші за нацистів. І в них було більше часу. І час той, схоже, ще не збіг. Ті прямі докази, якщо й були, то знищені. А як не знищені, то й досі дуже добре десь сховані. Десь. Але є непрямі. І перший із них – практично повна географічна відповідність теренів, на яких був організований Голодомор, теренам розселення українців. Адже тоді і на Північному Кавказі, і на Кубані населення етнічно було українським на 60%. І на всіх цих землях, які опинилися поза межами тодішньої УСРР, але в межах СРСР, на самому кінці 20-х була проведена деукраїнізація. Все українське – газети, радіо, школи – були заборонені. І усіх записували «рускими». Але залишалося ще українське життя. Тимчасово. Ото вони їздили у Росію, це, мабуть, у Брянську область вони були. То кажуть, що по дворах ще не молочені
Це вже весною, понімаєте, весною діло було в 33-му році. То по дворах ще кажуть, не молочені скарди стоять, там стало бути, там зовсім не те було у Росії. Там якісь рабчуни, якесь простиня, таке полотняне все. То виносили і сюди на базару мали, а найбільше це везли в Білорусію. Ось в Білорусі не було голоду і це. А там, знаєте, як давали? Ну, що хочете, да. Знає, як приїхав з України, то віддасть, назад не повезе. Ми туди перейшли в Росію, як нас вигнали у Бур'яни. Так, ми перейшли тут, батько нас перевіз у Росію. Так що ж, вигнали з Росії. Вигнали з Росії, переказ прийшов, ночі міліція прийшла і вигнали з Росії. І все. Іди, умирай вдома. Тож, українське питання було питанням існування більшовицької влади. І було вирішено розв'язати його кардинально. Раз і назавжди. Немає таких фортець, яких не змогли б взяти більшовики. Та ще в роки громадянської для остаточного взяття фортеці звичайної зброї виявилося замало. Тим більше потім, у 30-ті, потрібна була ще якась чудо-зброя, ефективна і дешева. І вона була знайдена. І застосована. Я їздив на Донбас після того государства, прямо отако зроблений на полі, ну, там на вокзалі, де більшість на вокзалах, мішками обкладені. І насипаний туди хліб, і пуріс, вже зелений такий пуріс там, хліб цей. Вони це позабирали від людей, а там здавали, то воно там погнило всеньке, все, де що таке робилося. Потужний засіб, зброя для підкорення непокірних, голод був широко застосований з давніх давен. Якщо нападники не могли взяти ворожі міста штурмом, то вони брали його в облогу, і оборонці, знесилені голодом, врешті здавалися на ласку переможця або гинули. Коли римляни щільно обложили військо повсталих рабів, Спартак підняв меча і крикнув «Вперед!». Краще загинути вільними людьми від заліза, ніж померти з голоду рабами. Більшовицькі керманичі були людьми освіченими і зналися на історії. Коли у 21-му році до Льва Троцького звернулися по допомогу ходоки від голодуючих селян, той відповів: «Ви голодуєте? Це ще не голод». Коли римський імператор Тит брав Єрусалим, матері в обложеному місті їли своїх дітей. Коли ваші матері їстимуть своїх дітей, отоді можете прийти і сказати: «Ми голодуємо». Там у нас неподаліч жили їхні фамілії Форманюки. Вони жили, в них було дві дівчата і два хлопці. Ми туди ходили, як діти, гулятися. Але я приходжу з самою меншою сестрою з 28-го року, я її ще, помню, на руках носила. То мати їхня нас вигнала з хати, а діти, два хлопчики на печі плакали. А я так кажу: «Тьотю, де Ваня з Андрійкою? Ми прийшли гулятися, вона йдіть додому». На другий день моя сестра де-то там ходила по тих лугах, що вона там робила, я не скажу, вже її нема в живих. Вона знаходить черепа дитячого. Вже одварений, вже без волосу, без нічого, такий череп. Вона взяла тако на палочку, іде і крутить. А у нас там по сусідстві жив мужчина. Анон його звали. Каже: «Що це ти крутиш там?» Вона каже: «Якийсь череп». Ми подивилися, вони подивилися, то він бере маму мою і йдуть до неї. Як вони приходять до неї,
то в неї вже сокира в крові і на стінах кров. Ну це вже був найстоящий голод. Вони питають її, а де ж ваші діти? Нема, помирали, то я їх на Трощенському рову похоронила, у канаві Трощенській. Вони пішли шукати, то там нема свіжої землі, нема тієї канави. Приходять знов до неї додому, це мама моя з цим, то я дуже помню. Ой, вони прийшли, то вона вже наварила цього м'яса дитячого, печки колись, печі були не. І в діжечки посолене м'ясо, це дитяче, вже посолене, зложене в діжечки. То вони заставили її, вона у мішок, це м'ясо, і вели її у Іванопіль, там була міліція, там був цей НКВД. Та й вона в лісі пропала, серце лопло, і вона не дійшла туди. Іноземні мандрівники, які відвідували нашу країну впродовж віків, озивалися про неї одностайно. Земля ця дуже багата і щедра. Віткнеш палицю – виросте дерево. А риби у річках стільки, що спис встромиш у воду, а він стоїть. На землі, яка з правіків була житницею Європи. На землі, яка сторицею віддячувала сотням поколінь наших предків Оратаїв за святу хліборобську працю, просто не могло статися того жаху. До якого ж стану треба було довести людей? Здесь есть еще один аспект, на который, я думаю, стоит обратить внимание. Это психогенные личностные изменения. Если на первых стадиях человек, видно, как-то приспосабливается к этому, то постепенно вот этот дефицит веществ начинает сказываться и на психике человека. И здесь на первый план могут всплыть именно из бессознательного наши природные животные инстинкты, такие как каннибализм. Это достаточно нередкое явление в периоды таких больших массовых голоданий, когда голодает большое количество людей. В первую очередь появляется страх, страх смерти. И здесь нужно обратить внимание, что здесь колоссальный момент один. Человек медленно ждет и видит приближающуюся свою смерть. Коли ми питали наших свідків, що страшніше – голод чи війна, вони відповідали однозначно. Голод. Голод. Війна – це там один, два погиб, там три, а голод усе вже забирав. Голод – оце страшніше від війни. Це від війни далеко страшніше голод. Голод страшніший. Так відповідали геть усі. Навіть ті, хто пройшов нацистські концтабори. То Освенцим то в мене є номер мій. Там нас по номерах називали, там нас не називали. По фамілії чи там як. Ну там давали, я ж кажу, шпінат і брукву, і кусочку хліба давали. А вже у 44-му то вже стали давати якийсь маргарин такого раз у тиждень до цього хліба. Війна страшна, але голод ще страшніший. Голод жахливий. Але коли він організований, рукотворний, то стає страшною зброєю придушення і нищення. Справжньою косою смерті. У роки першого голодомору 20-х вона була лише випробувана і виявилася дуже ефективною. На повну ж потужність вона запрацювала під час найстрашнішого – другого голодомору 32-33 років. Та зброя навіть найстрашніша, навіть ядерна, не страшна доти, доки її не візьме до рук людина.
косою смертю в руках уповноважених тисячників, співробітників НКВД, активістів буксирів та інших безпосередніх виконавців, став отакий залізний стрижень, загострений з одного кінця і з руків'ям для зручності з іншого, яким вони проштрикували землю, копиці сіна, скирти соломи і стріхи у пошуках прихованого селянами зерна. В одному кінці села був спеціально оці 30-тисячники ж були, комісари, московські комісари. Чи Бабаков, чи Кабаков, отака фамілія. І що дуже характерно, що якийсь він був такий лопухуватий, ну він, в общем, а і свої ж ці ж комнезами, понімаєте? Ідуть з базару, а ми біжимо в школі. І як оглянемо, що ідуть люди, бігом буксири, навіть борщ витягнуть і вилють на дворі, здихає і все. Та як забрали, так на іконі рушник висів, і рушник ото й забрали. А дітки оце, що вбувалося, позабирали й те. Нащо? Вони ж його викидали, це воно ж не те. А щоб не було нічого, і оголили його до краю, остався в одному костюмі. Все забрали. Але не все забереш. Траплялося, що часом самі активісти рятували дітей від голоду. Щоправда, не самохідь, не навмисне. Мимоволі. Приїжджають багато. А один верхом, чи ж на возі приїжджають, так їх там прив'язали за двором. А один верхом, таким, щоб коня ж ніхто не вкрав. От. Сам у хаті, а кінь у сінях. От. Ну, от держи, значить, і тут же бесіда. Требують, батька, давай і все. Та, ну, заберіть дітей, заберіть. Ну, нема в мене ніде нічого. От. Ну, от побули і поїхали. На утро. Ми повставали, батьки десь на городі вже, мабуть, робили, що у хаті їх вже не було. А ми ж повставали, діти. Усі не пішли. Дивимось, кінь оправився. Кінь оправився. Дивимось, там ячмінь набубнявив, овес набубнявив, може, там пшениця була набубнявила. От, хтось із нас, значить, попробував, кисленьке добре. Давай, режи, батьки, хто швидше, значить, вибралося зерно. О, прожили ще. Це можна вважати професійною похибкою. Та ніхто ж не застрахований від помилок. Тим більше у такій нелегкій роботі. Аби доладніше виконувати її, активісти вдавалися до хитрощів. Спостерігали за димарями. Якщо курить, то значить готують їжу. Отож, туди можна йти. Водили дворами коня. Вважали, що він автоматично не наступатиме на замасковану яму. Тоді чи не в кожному селі з'явилися в'язниці. В'язнів не годували, їжу їм приносили родичі. Активісти за ними слідкували і таким чином визначали, в кого ще хоч щось є. Отже, туди можна йти. І ще чимало таких професійних хитрощів. Справжня майстерність. Така майстерність достойно винагороджувалась. Thank you.
тієї хати перед тим вигнали куркулів. І йшли вигнанці у безвість родинами, селами, мільйонами. Йшли у смерть. Це вже страшний суд. Немає по історії такого ніде голодомору, як оце тут був. Ну, з хати повиганяли, хати пусті. Оце от кладовище я усіх перечитала. От там три хати тільки пусті були, а то всі повиганяні із хати. І пішли люди блукати, хто поїхав далеко, кого сила була, хто в Донбас, хто куди, хто в Харків, хто куди, аби тільки не бути тут. А в цей же час виявляли майстерність і працівники тодішніх засобів масової інформації. Те, що ви зараз бачите, і тільки це, бачили і тодішні кіноглядачі. Будови комунізму, промислові гіганти, переможна хода індустріалізації, колективізації. Весело гули в полях трактори, колгоспники радісно збирали щедрий врожай і радо здавали золоте зерно у закрома родини. А який смачний хліб пекли з того зерна. Начала опіряться моя кооперація. Вигиналися від наїдків прилавки, а ковбаса яка, хіба нинішню до неї порівняєш? Все кращими ставали промтовари. Гарний костюмчик. А туфлі? В таких і зараз було б не соромно. Вдосконалювала система громадського харчування. Щоправда, по картках, але ж поживно і корисно. Хто по-комуністичному трудиться, той по-комуністичному харчується. Покращувався побут. Опікувалися майбутньою зміною. Дбайливі гігієністи у майстерно зроблених фільмах агітпропу показували, як радянські жінки мають дбати про себе і про своїх дітей. Кінематографісти вражаюче страхали всіх схильних до нездорових буржуйських звичок згубними наслідками порушення комуністичної моралі. Повчали, як іде виховувати молодняк? Як і чим треба його годувати? Аби виростали здоровими майбутні будівники комунізму. І що скажеш? Ті самопросвітницькі фільми таки були комусь корисними. А в тих дитсадках дійсно виростали здоровими чиїсь діти. І ніхто наче не чув і не бачив. І навіть не здогадувався, що творилося поза екраном. Жить стало лучше. Жить стало веселіє. Ох, ви ж українці, гарні хлопці. Та як же я люблю українське шлюбець. Якби скрізь була правда, і добре б жилось. Так правди ж трудно добиватися. Ніде не було правди. За мої 100 років, де ж вони були ще? Я би
Я би насправді світ стояв, і все було б добре. Світова історія – це світовий суд, сказав великий німець Фрідріх Шилер. Освенцім, Майданек, Бухенвальд, Треблінка навіки закарбовані у пам'яті людства як свідчення найстрашнішого злочину і застереження на майбутнє. Суд над нацистськими злочинцями відбувся, і вони були покарані. Це світлини з вулиць українського міста 1933 року. Немає значення якого. Так було всюди. Вся Україна була перетворена на зону голодної смерті. Нелюдам, які спричинили Голодомор в Україні, досі немає суду. Чому?